Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу М-Студіо. В ефірі програма «Духовне джерело», яку підготували для вас священнослужителі Мукачево-Ужгородської православної єпархії. Сьогоднішній ефір для вас проведу я, протоиерей Ігор Куцкір, а також зі мною священник Мукачівського жіночого монастиря, архімандрит отець Тихон. Отче Тихоне, вітаємо вас. Доброго вечора. Ми сьогодні продовжимо ту тему, яка була розпочата вже в декількох попередніх передачах. І ця тема у нас є біблійною, тема, яка називається «Крилаті вислови зі Святого Письма». Хоча тема у нас називається одинаково, але кожна наша програма, вона посвячена тим чи іншим питанням, які виникають у нашій сучасності, пов'язані саме із тими біблійними висловами, які були сказані чи написані колись дуже давно, але вони не втратили своєї злободенності по сьогоднішній день. Ми їх використовуємо, ми говоримо їх, ми спілкуємося ними і мали би знати зазвичай, що вони підрозумівають ось ці слова, які ми вживаємо у своєму земному житті. Подорожуємо ми знову старим заповітом, якщо буде на то Божа милість, перейдемо потім трошки пізніше і до новозавітніх висловлювань. А сьогодні розпочнемо із книги Іова. Є в Старому Заповіті така книга «Многострадальний праведний Іов». І нагадаємо трошки про нього, що це була за людина. Це була людина, яка була багатою людиною, яка мала хорошу, добру, велику сім'ю, мала заможній статок. Але потім сталося так, що по Божому промислу ця людина стала нищою, бідною, важко хворою, втратила все, але яка не втратила свою людяність, яка не втратила віру у Бога, яка не втратила надію на Господа і яка за це потім була нагороджена. Ми знаємо, що святий праведний Іов, багатостраждальний, як його ще називають, був потім благословений від Господа за свої добродетелі, знову і тим же багатством тілесним і багатством духовним. І ось у книзі Іова ми зустрічаємо такий вислів, який складається всього-навсього з двох слів. Це «Корінь зла», якщо процитувати ось ці вірші із 19 глави, то там сказано, що коли скажете ви, навіщо будемо гнати його, коли корінь зла знаходиться у ньому самому. Це було при бесіді Іова зі своїми товаришами, і ось він нарікав не на других, нарікав лише на себе самого. Давно увійшов у нашу мову цей вислів, але зараз він не сприймається ні як цитата, ні як щось інше. І ось таке, отець Тихон, філософське запитання. У чому же все-таки корінь зла? Зла ми бачимо багато зараз у світі навколо себе. І ось з чого росте це зло, в чому його корінь? Ну, якщо взяти сам факт появлення такого зла у житті Божого творіння, то це була гордість. Саме ангел, падший ангел, сатана, Люцифер, Дініця, який був одним із найкращих ангелів, він возгордився і захотів бути сам як Бог. І він за собою поманив третину ангелів. І став падшим духом, і став родоначальником зла. Насправді, що таке зло? Треба розуміти правильну природу. Зло не буває як окреме творіння, як якась сила, яка противостоїть добру, як то часто робили, такі противопоставляли зло і добро як рівносильні речі. Насправді це не так. Зло – це іскаження добра. Це коли є щось добре, ми беремо, ламаємо, портимо, якось іскажаємо те добре, що є, і вже воно з цього якраз і появляється зло. Зло – це є просто порча того доброго, що сотворив Бог. І якраз цим і займаються дьяволи, предводителі, всі його слуги сатани. Вони якраз портять все те добре творіння, яке сотворив Господь. Тому зло, воно не має своєї природи. Воно нічого нового не вигадує, воно просто бере і іскажає все те добре, що є в нашому з вами житті. Тому нам з вами дуже важливо розуміти природу цього явища, його основні наміри і цілі, і разом
з Богом супротивлятися цьому явищу і якось не втілювати в життя прояви всього цього зла. Людина має стремитися до того благого, до того правильного буття, до правильного свого особистого устроєння, яке дарував нам з вами Господь Бог. Всі ці іскажені, які є в нашому житті, їх треба виправляти. Але, як це не парадоксально, корінь всьому – наша з вами гординя і наша з вами самость. Саме страшне, що буває у нас з вами, це парадокс в тому, що ми віримо тільки собі. Людина сама для себе являється еталоном знання. Буває, що якісь речі, в якихось речах ми можемо сумніватися, але що відноситься до особистого розвитку, до розуміння, хто я є, які є в мене недоліки, що мені треба в житті виправляти, кожен гарантовано вірить тільки самому собі. Немає у нас з вами достатньо розвитого критичного мислення по відношенню до самого себе. Ми не вміємо подивитися на себе зі сторони. Ми не вміємо задати собі питання, для чого я це думаю, для чого я це роблю, для чого я говорю ці слова. Ми ніколи не підвергаємо сумніву все те, що ми втілюємо в життя. Тому спосіб критичного мислення по відношенню до себе – це є один із способів, щоб протистояти цьому егоїстичному, самолюбивому, гордосному устроєнню, яке живе в кожному із нас. Тому що цей корінь горділівості, він рождає решту пороків. Тому ми з вами робимо так багато гріхів. Тому дуже в багатьох речах, що відноситься навіть до взаємовідносин між людьми, до того, як ми себе реалізовуємо в житті, як ми використовуємо все те, що нам Бог дає, тобто і наш розум, і наше здоров'я, і наші фізичні сили, і той рівень розвитку, тобто освіченості чи якийсь професіональний рівень нашого розвитку, як ми використовуємо, в яких цілях, це все дуже перепутано нашими з вами гріховними бажаннями, корнем яких є саме гордість. І саме от така здатність людини вірити тільки самому собі. На жаль, це така основа. Коли людина себе вважає еталоном всього, вона знає, вона розуміє, як правильно має бути, і на цьому дуже твердо стоїть. Відсутність правильної самокритики, вона якраз і повністю іскажає наше з вами життя. Тому перший крок, який ми маємо зробити, це навчитися критично подивитися на себе зі сторони. Підвергнути критиці все, що ми робимо. Засумніватися, прав я в чому, це не прав. Критика має бути неголословною. Критика завжди має бути адресована до якогось еталону. І еталоном у нас з вами є Євангеліє. І приклад життя на землі Господа нашого Ісуса Христа. Якщо ми хочемо порівняти, правильно я поступаю, чи правильно я думаю, чи правильно я висказав те, що я хотів сказати, треба інтерпретувати до того, як би це зробив Христос. Якщо мої слова, дії, думки співпадають з тим, що є на живому прикладі в Євангелії, тоді я поступаю правильно. Якщо ні, тоді я поступаю неправильно. І коли людина навчиться ставити еталоном в житті Євангелії і самого Ісуса Христа, тоді цей корінь зла, який живе в кожному із нас, оця горделивість і це уповання на себе, і ця віра самому собі, ця гординя, вона буде обуздана правильним таким от розсудливим підходом до того, що ми називаємо життя. Відрубай корінь, засохне дерево, так? Саме і тут у духовному житті відрубай гординю, борися із нею, і відповідно зла буде в твоєму житті набагато менше. Дійсно, ось таке філософське запитання, яке приводить нас до того, про що вчить нас християнство, що потрібно боротися із злом і в першу чергу з тим злом, яке є у самому тобі. Берегти як зіницю ока. Такий ще ми знаходимо вислів у старозавітньому письмі і у святого пророка Давида, у одному з його псалмів. Берегти як зіницю ока по-сучасному це значить
берегти те, що є особливо цінним для нас. От ми знаємо зір, дійсно для нас він є цінний. Якщо поскодиться рогівка в ока, ока людина перестає бачити. Це є для неї великою бідою, людина стає сліпою. І ось у духовному житті дуже часто також буває подібна ситуація, коли людина перестає бачити свої гріхи, і вона стає духовно сліпою, якій дуже, дуже важко прийти до спасіння. Ми з вами є християнами. Отець Тихон, от в християнстві багато різних добродетелей, добродійство. І які є, що є самим ціннішим у християнстві? От є в нас віра, є в нас любов, є в нас храм, є в нас святе причастя, є другі церковні таїнства. Чи можна виділити щось найцінніше, а щось менш цінніше у християнстві? І що треба нам берегти в першу чергу? Напевно, в першу чергу треба берегти те, ну, для нас на певний період, етап нашого з вами духовного розвитку, найціннішим має бути щось одне. Воно все важливе в нашому житті, будь-які потуги, ну, коли людина понуждає себе на ведення духовного життя, все важливо, все цінно. Але на певних етапах є щось цінніше. Коли людина воцерковляється, тільки приходить в храм, то для неї дуже цінно навчитися ходити до церкви кожну неділю. Це дуже важливо. Причащатися святих Христових тайн хоча б один раз в місяць. Соблюдати пости, які є протягом всього року. Молитися вранці, ввечері, молитвенне правило. Це має бути головним, ну, в плані таких наших духовних потуг. Коли ми до цього звикли, коли ці прості діяння, такі первоначальні, переходять в такий добрий навик, ми це все робимо вже так, як зазвичай, це стало частиною нашого життя. На перший план мають виходити зовсім другі цінності. Наприклад, якщо ми беремо молитву, ми вже звикли до утреннього, вечірнього правила бути в храмі, ми звикли це робити, ми маємо включити другу цінність, тобто уважність на молитві. Ми маємо навчитися розуміти слова, які ми читаємо. Ми маємо навчитися не замріюватися під час читання молитвенного правила, не вирішувати якісь свої житейські трудності, проблеми. Для нас головним має стати те, щоб ми уважно читали слова молитви, уважно слухали, що служиться в церкві, і повторювали ці слова молитвені. Тоді це вже буде такий слідуючий етап, наприклад, в молитві. В пості обов'язково треба вже розуміти, що головне не просто воздержання від якогось роду пищі. Сам по собі піст, коли ми вже навчилися утримуватися від скоромної їжі, ми маємо проводити цей день з якоюсь особливим таким духовним усіллям. Ми маємо ще читати якісь книжки. Цей день пісний, який ми соблюдаємо піст, наприклад, середу і п'ятницю, або чотири поста, які є в році. Ми маємо духовному життю уділяти трішки більше часу. Не просто не поїсти скоромну їжу, а ще якось усилити свій духовний подвиг. Тобто щось вивчати, в щось вникати більше. І коли ми навчимося це робити, включаються і слідуючі процеси. Людині обов'язково, вооружившись правильною, уважною молитвою, коли вже людина читає якісь книги, Євангеліє, і приклади духовного такого совершенствування святих людей, які є описані в святоотеческій літературі, ми маємо обов'язково на перше місце поставити уже переміну самого себе. Спочатку ми приходимо до церкви, ми вникаємо в цей процес. Зазвичай сам процес воцерковлення, звикнути до храму, до молитви, звикнути до того, щоб це робити уважно і розсудливо, це є короткі етапи. Самий головний в нашому житті, самий важкий і самий продовжительний – це етап, коли ми починаємо боротися з самим собою. Коли кожен християнський подвижник, людина, яка хоче вести духовне життя, починає вишукувати в собі прояви гріха і супротивлятися цьому гріху. Насправді це такий головний, основний етап. І іменно цей процес – приводить нас до головної добродетелі, яка називається союзом совершенств, тобто союзом всіх чеснот і добродетелі – це любов. Бог є любов, Він заповідав нам любити один одного. І ця вершина всього доброго, що є в людині, тобто справжня любов, це собрання всіх добродетелі, вони якраз досягаються процесом боротьби з гріхом, який живе в кожному із нас.
От якщо вкратці розложити це на етапі, так має будуватися духовне життя людини. У нас є проблема головна, що часто ми приходимо в церкву, і нам здається, і багато людей так розсуждають. Мені достатньо прийти в церкву, помолитися, і все, я вже церковна людина. Я православний віруючий чоловік. Але насправді це не так. Тільки тоді людина починає бути справжнім християнином, коли вона починає сопротивлятися гріху. Коли ми починаємо боротьбу з гріхом на протязі всього свого життя. Коли ми думаємо, коли ми постійно звертаємось до того, і для нас головною ціллю в житті, і головною заботою, і головною проблемою є гріх. Я його роблю чи не роблю. Тільки тоді людина формірується в те, що називається справжнім християнином. До того це просто приводящі етапи. Ми через якийсь процес воцерковляємося, ми входимо в все духовне життя. Але насправді воно буває тільки тоді, коли для нас головним в житті буває, я согрішаю чи ні. Якщо в нашому в житті головне здоров'я, благополуччя дітей, матеріальні статки, ще якісь там життєві трудності, щоб все було добре, не було війни, був мир у всьому світі, були всі здорові, всі щасливі, то це не ті цінності, які характеризують справжнього християнина. Справжній християнин, він все це цінить, але він розуміє, що саме головне – це перемогти гріх в самому собі. І основною пріоритетною проблемою і головною ціллю в житті для кожного християнина має стати цей процес боротьби з гріхом. Але для того, щоб дойти у цю, скажімо, таку фазу розвитку, коли ми хочемо боротися з гріхом, людині обов'язково треба пройти фази уцерковлення, фазу того, щоб привикнути до молитви. Без цих средств ми не зможемо повноцінно включитися в боротьбу з гріхом. Все робиться поступово, так, у духовному житті. Не можна перестрибнути через 2-3 сходинки і, як кажуть, досягнути зразу легко цієї вершини, про яку ви казали, дійсно, совершенством найціннішим у всьому християнстві – це є любов. Тому що Господь прийшов на землю, воплотився, постраждав тут заради чого? Із-за чого? Із-за любові до людей, до свого творіння. І у одного з наших святих нашої церкви, преподобного Іоанна Лєствічника, є книга, яка так і називається «Лєствіця». І там показано ці ступеньки, по яких людина духовно возростає. Поступово з маленького і до більшого, так як говорив отець Тихон, спочатку з воцерковлення, а потім уже і із, як кажуть, боротьби із самим собою, із своїм гріхом. Дійсно, гріха в нашому земному житті надзвичайно багато. Ми творимо гріхи деколи по незнанню, деколи по своїй ліності, деколи по певних причинах, обставинах, як ми називаємо, нас соблазнили на цей гріх. Є гріхи в зрілому віці, в старості, в юності. Ось є ще один такий крилатий вислів у святого пророка Давида, ми його знаходимо у Псалтирі, у 24-му псалмі, і звучить він «гріхи молодості», як сказано там пророком, що «гріхи юності і невідіні не поміни Господи». Тобто не згадай, Господи, ті гріхи, які я сотворив у своїй молодості по своєму незнанню. Ось, отець Тихон, зараз перейдемо трошки до такого до духовного практикума. От приходить людина на сповідь. Ми священики часто приймаємо сповідь, ви в монастирі ще частіше, кожного дня у вас є сповідники. І ось приходить людина і згадує, буває, гріхи своєї молодості, що вона зробила, коли, можна сказати, була ще, можна сказати, невоцерковленою. І буває так, що людина часто каються в тих гріхах, які вона вже посповідала, але вони тяготять її, ось ці гріхи по невідінню, гріхи по молодості. От як поступати людині? Треба їй постійно згадувати ці гріхи? Треба про них думати? Треба їй говорити на сповіді чи ні? Ось таке практичне запитання. От як поступати з тими гріхами молодості, ось так, як кажемо? Ні, зазвичай ми їх сповідаємо один раз, тому що гріх, який вже скоєний, стався, потрібно одне покаяння. Людина покаялася, і не треба сумніватися, що Господь прощає нам той гріх, який ми на ісповіді сповідаємо. Тому це дуже важливий момент – не сумніватися в тому, що Бог прощає нам наші з вами гріхи, якими би вони не були в молодості, які ми зробили гріхи, покаялися, Бог нам їх прощає.
Проблема заключається зовсім в другому, тому що люди, які згадують старі гріхи, це дуже яскравий показатель того, що ми не бачимо нинішні гріхи. Тобто людина живе, їй здається, що вона нічого поганого не робить, ну і нормальне, звичайне життя. Ну, там з кимось поговорили, щось не так там сказали, подумали, це такі дрібниці життя. Їх ще називають повсякденні гріхи. Людина на них зовсім не звертає увагу. І тому зазвичай людина тяготиться тим, що вона колись там скоїла якесь там тяжке гріховне падіння. Неважливо, що це було, але неуважне відношення до того, що ми робимо тепер, завжди породжує таке сожаління про те, що було колись. Справа в чому? Нам з вами здається, що саме страшне гріхопадіння – це, наприклад, убивство. Потім блуд, в різних формах, які він може бути. Потім ще таке яскраве гріхопадіння – це п'янство. Ну, або, наприклад, там сріболюбія, там жадібність, жадоба до багатства, там, коли людина навіть краде. Кража, так. І в нас, як зазвичай кажуть, не вбив, не украв, гріхів немає. Але якщо подивитися на перечень страстей, які є в нашому людському єстві, то ці чотири страсті, тобто перша чрівоугодія і крайна степінь чрівоугодія – це п'янство. Наприклад, блудна страсть, яка живе в людях, крайня її степінь – це содомські гріхи, однополі отношення. Страсть сребролюбія, крайна степінь – це воровство, грабеж там, і гнів, крайна степінь – це вбивство. Але це чотири зовнішні страсті, котрі вважаються меншими, ніж чотири слідуючі. Чотири слідуючі – це печаль, уныние, тщеславие і гордость. Це ті стани душі, на які ніхто майже ніколи не звертає увагу. Тому що гріхи, які проявляються зовні, ну, наприклад, напилася людина, чи впала в блуд, чи вкрала, чи навіть когось вбила. Содіяний гріх, людина розкаюється в ньому, він прощається. Чотири інші страсті – це є стани душі, з яких ми не виходимо. От, наприклад, людина падає в печаль. Вона починає тоскувати, переживати. На душі якось томливо, людина з цього стану не виходить. Це по-модному зараз депресія називають, так? Доходить до відчаяння. І це вважається якесь таке переживання зовсім не гріховне. Або унині, яке породжує желання розлічені, подорожі по всьому світу, нічого не робити, треба лежати, відпочивати, все має саме по собі робитися. От, відсутність тяги до трудової діяльності, до того, щоб щось творити і преображати нашу з вами землю, яку нам дав Бог, це якраз є плод такого унилого состояння людини. У нас навіть всі сучасні способи заробляння грошей зводяться до того, щоб нічого не робити, сидіти як мінімум затрат такої фізичної енергії. Може навіть нічого багато не думати, сидіти там, якусь функцію виконувати і за це получати якомога більше грошей. Людина зводить свою діяльність саме до того такого унилого сприйняття, небажання реалізовувати себе в житті. Ну, а тщеславі і гординя – це такі два корні, яких нам навіть не вистачить передачі, щоб все описувати. І якби ми з вами звернули увагу кожен, як, в чому ж проявляється моя гординя, або моє тщеславі, або моє унині і моя печаль, тоді ті всі гріхи, які в нас були в молодості, може, були якісь тяжкі ті гріхопадіння, про які я говорив, чи блудні, чи п'янство, чи воровство, чи гнів, який доходив там до якихось тяжких наслідків. Вони б стали дрібницями життя, тому що тепер ми знаходимося в дуже, як зазвичай, тяжкому душевному стані, де живе гріх, з яким ми не боремось, який ми не намагаємось преодоліти. І якраз таке неуважне відношення до того, що коїться в моїй душі, порождає ті парадокси спогадів, що там я колись дуже тяжко нагрішив. Ми не розуміємо степені тяжесті. Тому що одного разу содіяний гріх – то одна душевна травма. Коли постійно душа знаходиться в такому томленні гріхом, коли цей гріх тягнеться на протяжені днів, місяців, років, ми не виходимо з того стану. Це набагато страшніше мучення для душі, чим та рана, яку наносить там, то ж саме п'янство, коли людина впаде в п'янство, чи блуд, чи гнів, чи сребролюбіє, коли ми до чогось дуже сильно прив'яжемось матеріального. Це все-таки разові випадки, а стан душі набагато гірший.
Це як рана, коли ми поріжемось, там якусь травму собі нанесемо зовнішню, і рана, наприклад, ракова опухоль, яка живе в людині. Ну, яка хвороба страшніша? Звичайно ж, ракова опухоль. Так само і страсть, печалі, уныння, гордості, тщеславія – це ті ракові опухолі, які з'їдають нас із середини, на які ми не звертаємо уваги. А в Божих очах це дуже тяжкі гріхи, набагато тяжчі, чим ті зовнішні прояви гріха, які ми вважаємо самими страшними. Тому обов'язково треба розуміти степінь свого гріхопадіння і що є страшним гріхом. Тоді нам буде набагато легше на ісповіді сповідати ті гріховні стани, які являються, на жаль, дуже тяжкою проблемою. І ми забудемо дуже скоро ті гріхи, в яких ми вже покаялися. Тому що тепер наш душевний стан набагато гірший, ніж ті зовнішні гріхопадіння, які були колись в молодості. Знову, дорогі телеглядачі, повертаємося до святого пророка Давида. Нагадуємо вам, що говоримо ми сьогодні з отцем Тихоном про криваті вислови із Старого Заповіту. Наша передача має зворотній зв'язок. Ви можете надсилати свої побажання, теми для розмов священнослужителів на електронну адресу, а також надсилати смс-повідомлення на номер, який ви періодично бачили і будете бачити на протязі цієї передачі. Отже, ми повертаємося знову до того ж пророка Давида, псалмопівця, царя, святого, який також согрішав, який падав, який вставав, каявся в своїх гріхах, який пам'ятав і гріхи своєї молодості, ті, що в нього було дійсно, і перелюб, і вбивство пов'язане із цим. І ось в одному з своїх псалмів він наводить вислів, який став крилатим також. «Благо єсть надіятися на Господа, ніжелі надіятися на князі». По-сучасному це звучить, що краще надіятись на Господа, ніж на сильних цього світу. Отже, сильні світу цього. Ми, живучи у сьогоденні, в цьому суспільстві, дійсно бачимо, що є люди, які мають певну більшу владу, ніж ми. Є люди, які мають більший вплив на інших. Є люди, які більш заможніші за нас. Тобто багаті люди, там, чи чиновники, чи ті, які при владі, ті, які досягли її навіть силою. І ми бачимо, що дійсно ці люди не завжди живуть по законах Божих. І ось буває так часто, що ці люди приносять на церкву різні пожертви. Ось отець Тихон, церква приймає пожертви від усіх людей. А ось як тут бути, дійсно, людина, яка заробила це важким своїм трудом, там, чесним, принесла, пожертвувала, це зрозуміло. Людина, яка, наприклад, вкрала ті гроші, чи заробила їх на біді інших людей, вона теж приносить їх до церкви. Ось як церква приймає і від того, хто заробив чесно, і від того, хто заробив нечесно? Все дуже просто. Той, хто заробляє нечесно, від того церква не приймає. Якщо людина каже, я вкрав гроші, приніс на церкву, ніхто від нього ці гроші не візьме. Ні, він не каже прямо, я вкрав. Ми знаємо, що він їх заробив нечесно, але він пожертвував їх на... Питання, а судді хто? Зазвичай це просто думка когось, що він їх вкрав або заробив нечесно. Але докази і рішення про це, що це гроші вкрадені, в нас немає. Судового чи ще якогось. Доказательної бази нема. Є мнення людей, що це неправильні гроші. Або, наприклад, я роблю на заробітках там десь, чи в Європі, чи в Москві, я дуже чесний трудяга, я приношу свої 100 доларів на церкву, я нічого не вкрав. А якщо він там вкрав стройматеріали, їх продав, і ці 100 доларів приніс на церкву. Чим відрізняється чесний заробітчанин від того, кого ми вважаємо якимось бандитом, і він дуже багато грошей нажертвував на церкву. Тому питання судді хто? Звідки взялася ця думка? Люди дуже часто самі вирішують, хто є хто. Церква нікого не судить. Якщо ми конкретно знаємо, що людина прийшла і каже, от я там накрав, то скажуть йому, йди роздай бідним, поможи комусь, ти на якийсь несправедливо ті гроші добув, візьми на якусь добру справу їх відправ. А брати і судити, хто є хто, це якраз проблема людей, котрі цим займаються. Це все народжується від людської заздрості.
І люди починають рішати, бо не всі можуть бути успішними, не всі можуть багато трудитися, не всі одинаково соображають і вміють заробити якісь більші гроші. Звичайно, не все буває завжди справедливо. І ми не можемо взяти і прослідити, хто як заробляє гроші. Але коли ми конкретно знаємо, що це якісь неправильні, то ж їх ніхто зазвичай не приймає як пожертву. Або якщо людина принесла і просто кинула в церковний ящик ті гроші. Як ми дослідимо, хто їх кинув? Ми, може, навіть не будемо знати, хто взяв і туди вкинув ту велику суму грошей. А буде користь для такої людини, наприклад, буде відкуплення її провини за це? Не буває відкуплення провини. Якщо та людина, яка там нечесним путем добуває якісь гроші, думає, що вона відкупиться, або якось... Насправді такого не буває. Коли людина, навіть несправедливо приобрівши якийсь капітал, вона дає їх на щось добре, це той крок, який ум'ягчає зле серце чоловіка. Люба милостиня, люба добродетель – це не просто купівля індулігенції, яка там викреслює зроблені гріхи. Коли ми даємо якусь пожертву, то ми трошечки стаємо добрішими. Ми не просто егоїстично тратимо на свої якісь прихоті, а ми вміємо поділитися. І тому це акт, який зм'ягчає серце людини, неважливо, хто вона. І цей акт потрібен кожному для того, щоб стати трошки добрішим. Але насправді треба розуміти, що милостиня, вона не перечеркує, вона допомагає людині стати добрішою. В цьому плані ще дуже багато треба потрудитися, якось себе перемінити, принести цей плод покаяння. Милостиня – дуже хороший спосіб, средство, яке допомагає, але воно аж ніяк не є тою індульгенцією. Якби, може, хотілося багатьом, хто несправедливо заробивши, неважно в який спосіб, хоче відкупитися. Такого не буває і не треба себе обманювати. Треба завжди правильно розуміти, для чого дається милостиня. Для того, щоб змягчити своє зле серце. І там Бог уже, як кажуть, розбереться, якщо як людина це заробила. Там вже праведний суд Божий, там вже будуть другі закони, інші будуть судді. Суєта сует, всячиська є суєта, ось таке наше з вами земне життя, дійсно. І цей вислів, який тільки що був сказаний мною, це також він став крилатим. Суєта сует, це вислів про життя взагалі, про те, на що не варто, можливо, тратити час у своєму земному житті. Цей вислів ми знаходимо у Екклесіаста, в старозавітніх книгах. Екклесіаст в перекладі означає проповідник. І ось, живучи у цій суєті-сует, у нас постійно багато різних турбот, насущних турбот по роботі, там суспільних і різних, про своє здоров'я, про свою сім'ю, і все таке інше, та постійна суєта. Як не загубити спасіння у цій мирській суєті? Не можемо ми жити без цієї суєти, але в той же час треба нам якось і спасатися. Як от не розтворитися в цьому повністю, щоб не втратити спасіння? Це проблема життєвих пріоритетів. Завжди в людини, так чи інакше, є якісь життєві пріоритети. Наприклад, у студента – це учоба. Там у молодої мами – це дитина перша, з якою вона постійно носиться. В когось робота або кар'єрний зріст. Завжди навіть у нас є якісь побутові нужди. Нам треба їсти, спати, ще якісь у нас такі, нам треба відпочити трошки, якісь розваги в житті. Але є щось пріоритет. І коли у нас з вами на пріоритет ми поставимо в своєму житті спасіння своєї душі, те, про що ми говорили, що саме головне – це боротися з гріхом. Тобто пріоритетним стане не грішити, помічати гріх, супротивлятися тому гріху, який в мені живе. Тоді спасіння, воно ніколи не втратиться. Всі наші заботи, всі житейські нужди, їх треба переставити на друге місце. Вони також потрібні. Так само, як нам потрібно їсти, спати, відпочивати, так само у нас є друге – робота, кар'єра, сім'ї, діти, треба там побудувати будинок або там купити квартиру, хто на що спроможний, якось треба своє сімейне гніздо звивати, але це все другорядні речі. Вони не можуть стати пріоритетом нашого з вами життя. Тому кожен із нас, коли починається день, він вибирає, що для нього головне. Оце першість або пріоритетність того, що ми вибираємо,
воно проявляється не в якихось зовнішніх речах. Тому що, наприклад, от я хочу спасати свою душу, сідаю на диван, нічого поганого не говорю, там стаю дуже добрий, ні на кого не злюся. Не так добувається спасіння. І пріоритетність того, що я маю жити, спасаючи свою душу, появляється тільки тоді, коли в наших думках головна забота – це не согрішити. Бо дуже часто так буває, що на протязі дня ми ні про що не думаємо, тільки про те, як віддати борг або закрити кредит, або як би купити машину, або як би там добитися якогось там слідуючого кар'єрного щабля, до якого я стремлюсь. Дуже важливо, що крутиться у нас з вами в голові. Часто ми на це не звертаємо увагу. І завжди в голові крутиться наш пріоритет. Тому завжди в думках має бути пріоритетна задача – не согрішати. І робити якусь свою повсякденну роботу. У нас є обов'язки, у нас є якийсь образ життя, який ми ведемо. Він має бути на другому плані, а всі наші думки мають направлені бути на те, щоб не согрішити. Тому навіть в роботі, яку ми робимо, в тих сообществах, в яких ми знаходимося, де ми спілкуємося з людьми, де ми реагуємо на ті події, які на нас приходять на протязі кожного дня, для нас пріоритетом має бути не согрішити, не зробити гріх. І робити ту роботу, яку ми робимо. Тому дуже важливо змінити свій світогляд, змінити те, що крутиться в голові кожного із нас. Це якраз є спосіб пріоритетності не в зовнішніх діяннях, а в тому, чим людина живе і про що вона постійно думає. Отже, можна і цю суєту-сует все-таки обернути для своєї користі, так? Для цього потрібна мудрість від нас, а цю мудрість дає нам хто? Дає нам Бог, творець цього світу. І тому, як крути не верти, треба звернутися до Господа за допомогою, щоб Він поміг нам пізнати, що є основним, а що є другорядним. Крокуючи далі сторінками Святого Письма, знаходимо такий вислів, який звучить: «Хто копає іншому яму, сам у неї впаде». На переклад на сучасну мову, це значить підступно, таємно, якщо хтось готовить комусь неприємності, ці неприємності потім обернуться на його голову. Живучи у теперішньому суспільстві, ми бачимо, що не завжди цей закон зараз діє. От чому так? Хіба Бог міг обманути людей? От чому? Бо люди, які живуть погано, підступно, роблять неприємності, і не завжди Бог їх карає. Ми завжди оцінюємо життя і участь Бога в нашому житті через наші з вами пріоритети і наші цінності. Наші цінності – це земне буття. Тобто, якщо хтось мені робить якісь козні або там відбирає від мене якісь матеріальні блага, він має, від нього хтось має забрати, або там в нього щось має згоріти, з ним має статися якесь нещастя. На жаль, наш світогляд дуже сильно приземлений і прив'язаний до таких побутових речей. А Господь говорить про друге. Той, хто хоче строїти козні другій людині, він впаде, тому що той стан душі, в якому знаходиться людина злокознянна, бажаючи зла другому, вона вже впала в ту яму. Вона впала в ту яму душевного озлобління, того душевного стану, який є дуже тяжким. То є страшна травма, і то є велика біда для людини. Може, колись воно й виливається в якихось зовнішніх факторах, але сама по собі закономірність божественна заключається в тому, що злоба, яку людина намагається направити на других людей, щоб їх там якось знищити, принести їм якийсь урон, та злоба з'їдає саму людину ізнутрі. І це завжди закономірно стається, воно нікуди не дівається. Просто на це ніхто не звертає уваги. От то злобне устроєння, яке є в людині, воно вже її з'їдає, як та ракова опухоль. Це якраз є та закономірність. Отже, поругаємо і не буває, так? Так, і дійсно, треба ще нам запам'ятати усім, що ось треба дивитися на життя крізь призму вічності. Якщо навіть тут ти не побачив покарання цієї людини, воно може відбутися на страшному суді в потойбічному житті, і це буде набагато гірше для тієї людини, ніж б вона була покарана тут. Там чи тою хворобою, чи втратою того свого майна, чи чимось іншим. Ну і, звичайно,
маємо дивитися за собою. Слідкуй за собою в першу чергу. Не роби ти отакого поганого, не копай яму другим, і буде для тебе благо. У святого пророка Єзекіїля у Старому Завіті ми знаходимо подію у його у описах, яке звучить словами «побити камінням». Трошки згадаємо за цього пророка. Цей пророк був непопулярний серед єврейського народу. Чому? Тому що він закликав людей змиритися перед Вавилонським полоном. Ми знаємо, був такий період в історії єврейського народу, коли вони на 400 з лишнім років опинилися у полоні у Вавилонського царя. І ось пророк Єзекіїль казав євреям: покоріться, це є воля Божа, сміріться, ідіть у полон і слухайтеся там, і Господь поїв допоможе вам, виведе вас із цього полону, позбавить вас цих мук. Але вони, на жаль, були, як кажуть, неумолимі і побили цього пророка камінням. От різко засудити когось, розправитися по-звірячому, ось так на сьогоднішній сучасній мові звучить і інтерпретується цей вислів «побити камінням». Отець Тихон, ось таке запитання, як церква ставиться, наприклад, до смертної кари? Це також, можна сказати, розправа над людиною. Зараз ми не вбиваємо, звичайно, камінням не побиваємо. Була в нас донедавна смертна кара узаконена, там чи розстрілювали людину, чи як. От яке ставлення церкви до такої дії? Церква однозначно засуджує таку дію, тому що людині дається час на покаяння. Що б вона не зробила, ми не маємо права лишати її життя. Тому саме правильне відношення це зараз вже є майже заборона всюди на смертну кару. Зараз довічне ув'язнення, так? Якщо дійсно людина. Людина має можливість осмислити, зрозуміти, що вона зробила не так. Тобто дається час на покаяння. Так само, як Бог кожному з нас дає цей час. Він не забирає нас з цього життя, дає кожному можливість покаятися в своїх гріхах. Тому насправді тут вже зараз суспільство доросло до того, що нерезонно того робити. Краще людині дати можливість осмислити. А якщо людина ось неісправима, дійсно є от такі люди, там, наприклад, і вбивці, і серійні, там маніяки, чи що не виправляється така людина. Важко сказати, серійні вбивці і маніяки — це психічно хворі люди. Тобто їх беруть і обмежуються спеціальними там лікарственними препаратами. Їх тримають. Також в ізольованому стані, для того, щоб його не розпирало те нав'язчиве бажання. Та зломана психіка, яка її толкає на ті злодіяння, їй дають спеціальні препарати, щоб усмирити той стан. Тому є пояснення тому всьому, що людина робить недобре. Хто дуже злий, йому так само благородно дається можливість, хай буде в таких стіснених обставинах, але переосмислити своє життя. У кожного є шанс. Ось був такий період часу, пов'язаний з Римо-католицькою церквою, коли існувала інквізиція. Це було теж вбивство, як другої людини, там спалювали їх на тому. Це благословляла церква. Багато чого було в історії, що потім вже засудив. Папа Римський, Іван Павло II, він засуджував ті дії, він приносив вибачення за те, що таке було в церкві. Він говорив, що були такі історичні неправильні кроки в житті церкви, окремих пап. Такий був історичний період, мрачний середньовіковий, як казав. Часи були тяжкі, людське життя нічого не варто, не стоїло, просто люди кидалися цим. Була така якась озлобленість в суспільстві. Зараз суспільство стало набагато лукавіше, з тим християнські чесноти, вони набули більшого розповсюдження в середовищі людей. Вони стали більш вкоріненими. Тоді ще люди жили такими більш древніми способами, як виживає сильніший, і людське життя нічого не варто було. Тому зараз вже змінилося суспільство, люди по-другому на все дивляться. Хоча зараз лукавства, обмана і нечесності набагато більше, чим було колись. Люди були трошки простіші, хоча були грубіші, скажімо, не такі толерантні. Але, тим не менше, кожна епоха, вона має свої особливості. Дамо місто, як кажуть нам Священне Писання, гніву Божому. Навіть якщо і здійснила людина
який-небудь поганий вчинок, не будемо, як кажуть, судити і їми, тому що одні суди людські, інші суди Божі. На теперішній час дійсно церква не благословляє оце таке смертна кара. Можливо, дійсно людина осознає ті всі свої провини. Це все ж таки якби відхозавітний пережиток. Тоді Господь благословляв там винищувати цілі народи, нападати на якісь міста, які вели гріховний образ життя, там ізраїльському народу. То була така степінь розвитку людей у відхозавітному середовищі. Зараз ми вже живемо в новозавітному періоді, тому милосердя. Покриємо любов'ю. Все любов'ю Божою. Так, так, так. Наш ефірний час уже наближається до завершення, ми його вичерпали. Дякуємо вам, Отче Тихоню, за те, що ви так подробно не лише із зовнішнього, так і з духовної точки зору пояснювали, дивилися на ці всі проблеми сьогодення. Дякуємо за вам, телеглядачі, дорогі, за те, що ви були із нами. Чекаємо на наші наступні зустрічі. Боже благословіння призиваємо на всі ваші добрі і благі наміри. І до наступних зустрічей у ефірі. До побачення.